це був єдиний поставчик гіпохлориту натрію. І під час якихось виконання ремонтних робіт підприємства, інші водоканали, в тому числі підприємство наше, відчували, що можуть бути перебої в проведенні технологій з незараження води. Ми будемо виготовляти гіпохлорид власними силами і не будемо ні від кого вже залежати, і не треба буде доставляти його із міста Дніпропетровськ. По-друге, за рахунок запровадження даної технології досягається економія використання коштів, це 1,5 мільйона гривень в рік. Добова кількість води, яку я назвав, передбачена для водопостачання всього нашого міста, тобто 260 тисяч населення або 110 тисяч абонентів, які обслуговує наше підприємство.